Економіст за освітою Наталія Ряжак саме уклала угоду на закупівлю газу за літніми цінами на опалювальний сезон. За словами Наталії, у неї трикімнатна квартира площею 120 квадратних метрів з індивідуальним опаленням. Планую зекономити 25% коштів, додає жінка. Я порахувала, що я платила за зиму 1200 кубів газ, це виходило мені десь 10 тисяч. Зараз я зекономлю 2,5-3 тисячі, це виходить 25%. За словами начальниці центру обслуговування клієнтів акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ірини Решетнік, для укладання угоди на придбання газу за літніми цінами необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Угоду не може заключити абонент, у котрого є заборгованість за спожитий газ, додає жінка. Газ по акції сьогодні ми продаємо по ціні 5,99, але ця ціна не включає вартість транспортування та постачання газу. Це лише сам газ. В подальшому, протягом опалювального сезону, споживачі, які придбали газ по акційній ціні, будуть отримувати платіжки за транспортування та постачання газу. Сама вартість газу в платіжки вже включатися не буде, так як вони оплатили її попередньо. Найбільше від цієї угоди виграють абоненти з індивідуальним опаленням, каже Ірина Решетнік. Споживачі, які мають централізоване опалення, споживають газ у нас лише для споживань, для приготування їжі. Тому вони можуть придбати об'єм газу лише для приготування їжі. Зазвичай це невеликі об'єми на приготування їжі. Самі великі об'єми у нас йдуть на великі квартири, будинки, там, де є індивідуальне опалення і опалювальний сезон, витрати дуже значні. Якщо абонент не використав усього закупленого газу, ця переплата залишається на його рахунку, каже Андрій Левицький. Обмеження, які встановлені на придбання цього газу, це 25 тисяч метрів кубічних. Тобто це максимальна цифра, на яку можна, скільки можна придбати цього газу. Ця акція діє до кінця опалювального періоду. Якщо людина закупила цього, бо багато виникає питань, да, можливо, я стільки не куплю, в мене лишиться. Коли він використав всі обсяг газу по кінцю опалювального періоду, і він всі ці гроші не використав, у нього лишається переплата, і цю переплату він вже може використовувати, ну, безпосередньо так, як використовував далі, в поточному якби, місяці, по поточній ціні за спожитий газ, який він там вже спожив в квітні, в травні і тому подібне. Андрій Левицький додає, газопостачальна компанія, яка закуповує газ за літніми цінами, таким чином хоче збільшити розрахунок за спожитий газ та зменшити кількість боржників. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.